Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Перше, доповіді військових, прозвітували щодо фронту, передусім Покровський та інші напрямки на Донеччині, також Харківщина. Вдається нашим силам поступово витискати окупанта з Харківщини. Дякую за це кожному воїну, кожному підрозділу, які чітко виконують поставлені задачі. А особливо тим, які ще й поповнюють наш обмінний фонд російськими солдатами. Друге. Особлива розмова сьогодні на ставці щодо безпілотних систем, усіх типів дронів, які потрібні нашим силам оборони, які ми виробляємо в Україні, які ми постачаємо. Пройшлися по кожному елементу сил оборони, була доповідь по бойових результатах дронів, дуже відчутні сильні результати. Служби безпеки України, ГУР, Нацгвардії, Служби зовнішньої розвідки, Збройних сил України. Дійсно, молодці. Зокрема, і по ударним дронам, і по знищенню техніки та іншої сили окупанта. Дрони – це той технологічний компонент, в якому у нас має бути перевага і буде. По деяким видам безпілотних систем українці вже глобальний лідер. І це відчувається також і в перемовинах з нашими партнерами. Багато хто зацікавлений у досвіді, який вже є у наших воїнів та у техніці, яку ми виробляємо в Україні. Прийде час, обов'язково допоможемо кожному з партнерів зміцнити безпеку, розвитком також їхніх безпілотних сил. Українці вміють бути вдячними. І третє за сьогодні. Провів нараду за підсумками саміту миру та підготовки наших наступних кроків. Зараз жодних пауз. Ми зробили перший відчутний крок до миру у безпрецедентній єдності країн світу. Це успіх України, що вперше в нашій історії стільки лідерів, стільки держав зібрали заради України та заради миру. Дякую кожному, хто був представлений на саміт. Але мир – це завжди шлях. Потрібні нові кроки, і вони будуть, і ми вже готуємо, дякую нашій команді, готуємо приєднання держав до підсумкового комюніке саміту, готуємо роботу груп за пунктами формули миру, щоб держави могли об'єднати заради чіткої конкретки тих рішень і планів, тих дій, які реально повертатимуть безпеку. Фактично зараз вже ми маємо попередній графік роботи на літні місяці. Темп збавляти ми не будемо, комунікацію з партнерами будемо зберігати такою ж активною, як і раніше. Україна ніколи не хотіла цієї війни. І природньо, що найбільше прагне справедливого миру. І бачимо, що це можливо. Наближаємо мир. Я дякую всім світі, хто нам допомагає. Пишаюся кожним, хто б'ється заради України, хто захищає Україну на фронті, хто працює заради нашої держави і людей. Ця надзвичайна сміливість та відданість дозволяють нам працювати з абсолютно різними партнерами в умовах однакової поваги до справедливих інтересів України. Україна тепер має власну міцну суб'єктність. Була сьогодні доповідь і щодо Євросоюзу, наших відносин, наших перемовин щодо вступу. Ми працюємо над важливим результатом. Слава Україні!